Ці руїни – залишки гуртожитку номер 2 шахти Краснолуцької. Його зруйнували у 2005-му. Разом з ним зіпсували і мережу водовідведення трьох поруч розташованих триповерхівок. Після того, як общежитие номер 2 і дом номер 41 по вулиці Попаніна шахта Краснолуцька зняла зі свого балансу, вот. И дом этот был разрушен, или общежитие, и колодцы также пришли все в негодность. Их находится в этом месте 4 колодца. Про те, що колодязі не можуть нормально функціонувати, видно з першого погляду. За кілька метрів від житлових будинків перший з них. Він не має навіть чітких контурів. Стоками наповнений майже доверху, весь засипаний камінням та іншим непотрібом. І не закритий. Це зараз. Каналізаційні води не розлиті озером навколо, бо у теплу погоду вода у будинки надходить рідко, тож і стоків менше. Було чуть холодніше, там настільки все це розліто було, особливо, коли не було рослин ще. Це ось так от було тут розліто все, дуже багато було, буквально от майже до дерева. Зараз вона вже, звісно, жарка, вона підсихає, але, тим не менше, вода як качає, звісно, люди користуються каналізацією, звісно, це все наверх виходить. Бувало ще й так, що політвінове текло аж до Побєди і по Глароцетки на течет тоже до Победы. Все, не только мы тут, а все, весь поселок этим занятый, нюхает всем. З цього колодязя усі відходи стікають у підвали колишнього гуртожитку, під руїни. Тому тут навіть стояти небезпечно, можна провалитися. І чистити колодязі непросто, бо вони закидані всяким непотрібом. А працівники Луганськводи, які пробивають їх, то не дуже обтяжують себе добросовісною чисткою. Або теж не по незнанню, або не по бажанню, що вони їх прийдуть з проволокою, прийдуть, значить, немножко повозились, і все, вода ушла, а далі їх вже не цікавить, що колодці остальні забиті. От ми з Тихонычем набрали досток, пішли закривати колодці, вони всі були, ну, в общем, як була грязь, так і є. Просто проширнули проволокою, вода сошла, і вони уїхали, все, це постійно. Далі такі ж колодязі, напівзабиті, закидані сміттям і прикриті дошками. Бо розташовані вони поруч зі стежкою, і сюди у будь-який момент може потрапити людина. Люди ходять, хоч закривають, не закривають, п'яні шахтери йдуть. Бояться батьки і за своїх дітей. Густі зарослі так замаскували колодязі, що дітлахи ненароком можуть у них впасти. А дорослі остерігаються ходити тут вечорами. Тот, хто його розбирав, вони повинні були зробити рекультивацію. Ніхто цього не зробив. От тепер дивіться, що тут виросло. От це все фундамент залишився, там, що там під низом колодці, і ще там щось є. Все заросло деревнями, що тут вже страшно ходити. Особливо в настоящий момент. Чому зелень, все. Тут можна все, що угодно зробити. Не тільки з дітьми, але і з взрослими. Діти гуляють на вулиці, це ж і кишечні захворювання, все, що угодно. Це повна антисанітарія. М'ячі, все. Во-первых, площадки особо немає, тому дітвори дуже багато, чоловік 20 тут гуляють. І, відповідно, лужа стоїть. От представляєте, як м'яч попав, не попав, куди занесло. Ребенок не уследив, забіжав, або ще щось. Це, в общем, ужас сплошний, треба щось робити. Біля кожного під'їзду є свій каналізаційний колодязь. Через те, що мережа далі забита, із них часто нечистоти виливаються через верх і заливають навіть під'їзди. Щоб їх русло відвести від помешкання, люди навіть рівчаки прорили. І постійно наймають працівників для прочищення найближчих колодязів. Хто своїми силами пробиває, нанімаємо ребят, от, беруть десь вони тросик, от, пробивають. Пробили, тут пробили. Туда она пошла, там забилась, потому что там же прохода нету в этих, на этих в ямах канализационных. А потом йде через верх, і політвінова пливе, і везде далі. Люди скаржаться, що разом із каналізаційною виникла і водна проблема. Воду подають двічі на тиждень, але вона на запах і на вигляд мало відрізняється від стоків. Її доводиться довго зливати, щоб пішла чистіша. У нас от закачає вода, це з полчаса треба спускати воду, щоб вона не воняла каналізацією, тому що ужасна вода. Уже кілька років люди б'ються за свої права, як риба об лід. Все безрезультатно. Байдужість виявляють усі – від влади і до Луганськводи, яка має врегулювати відток стоків. Написали, значить, заявлення в горисполком і в горводоканал.
Так вот, я лично никого не видел еще здесь. Хотя все свои контактный телефон, адрес, я все указал. Значит, ни ответа, ни с горисполкома, ні этот самый горводоканала. Єдине, кого мешканці згадують добрим словом, це депутата міської ради, який навів деякий лад. Это спасибо этому депутату Грезенту. Он вывез у нас тут мусор, понаводил большой порядок. Ему, конечно, большое спасибо. Вот тут бы нас бы не нашли в этом мусорнике. Это благодаря ему в прошлом году недели две, наверное, четыре машины вывозили. В ту сторону расчистил, навел порядок. Ну, а здесь он сказал, что не могу. Тепер люди і далі чекають його допомоги, бо відчувають, що більше нікому не потрібні. Ні рек, ні горводоканал. Вода в нас літом місяцями не качає. От, і ми живемо, як ці бомжі, можна сказати. Тому що води нету, каналізації не працює. А в нас от, маленьких дітей, слава Богу, з'явилося дуже багато. Світлана Жернок, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».